Міністерства оборони країни повідомляє о переміщенні воєнної техніки у сувязі з проверкой боєготовності Збройних сил. У рамках проверки підрозділення сил неоткладного реагування со складу 11 і 19 особних механізованих бригад отримали задачу здійснити марш на полігони у Збройних сил, у тим ліку з переодольванням водних перешкод. Після прибуття у визначені райони військам необхідно виконати поставлені в учебно-бойові задачі у відповідності з їх призначенням. Прес-служба Міністерства оборони звертає увагу, заплановане переміщення воєнної техніки і особового складу, можливе часове обмеження руху громадян, транспорту по особних дорогах, агульного користування і участках місцевості.